Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза. Від болю у горлі крутезна. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Рік тому Херсон нарешті став вільним. Але, на жаль, не став безпечним. За цей рік на його долю випали страшні випробування. Руйнівна повінь після підриву греблі Каховської ГЕС. Щоденні обстріли і бомбардування. Та російські війська, що засіли просто через ріку, на лівому березі Дніпра. Ми проведемо кілька днів разом із херсонцями, щоб показати всій Україні, як зараз живе місто. Так, Україна стане членом НАТО. Усі члени Альянсу дали на це згоду. Столтенберг. Дай Боже, скоріше. Якщо можливо, швидше. Швидко? Тут продивляється, так? Да? Ну це ж ми зовсім біля берега, так? Да? Біля берега, да. А це готель, так? Да? Готель «Фрегат», так. Да. Там зверху прямі попадання є. А чим це вони били? Артилерія 152. Ось це просто як доказ того, що хаотично обстрілюється місто. Цей готель був цілий на момент звільнення. Ось можна подивитися, які воронки величезні. Це ви ламочки взяли? Це осколки. Ламочки. Привіт. Який жах. Вижити неможливо. Таке гостре, все, як лезо. Кожен кусочок це смерть. Це смерть. Вулиця вздовж річки Дніпра, будівлі всі розрушені. Бачите, що наробили. А що це сюди прилетіло? 2 ракети Х-59. Повітряного базування. Просто прошило будинок. Так, пройшло. Їх було 2, з того боку одна. Який жах? Це центр міста просто? Центр міста, так. І багато таких точок? Достатньо, так. Всі ці руйнування після того, як був звільнений Херсон. Після звільнення дамба, Да. після звільнення обстрілів. От ще чуємо. Рухаємось, так? Да? Так. А тут є де безпечно взагалі? Немає. В Херсоні? Немає. Поки ми росіян не відігнали на безпечну відстань, немає жодного місця. Ні для цивільних, ні для військових. Вам ще один приклад варварства по відношенню до місцевих мешканців. Що це було? Це магазинчики, так? Да? Так, це Магазин, в основі магазин. Все для забезпечення життєдіяльності людей, простих, звичайних людей. Да? Не військовий об'єкт. Кому він заважав? Навіщо це робити? Я, вибачте, вас переб'ю. Я хочу делікатно звернути вашу увагу. Ідуть дві жіночки такі дуже охайні, дуже нарядні. І це так надихаюче дивитись, як такі красиві жінки в місті, яке бомблять. Доброго дня. Ми просто звернули увагу на те, які ви нарядні, охайні, красиві. Дякую. Ви з Херсону? Так. Ми нікуди не їдемо, тому що ми переживаємо за свій Херсон. Що буде з Херсоном? Як буде в Херсоні? Ми дуже переживаємо. Ми звикли бачити свій Херсон красивим. В трояндах, квітах, квітучим, зеленим. От хай він буде таким. А люди, щоб усі повертались додому. І якомога швидше, але під мирне небо, звичайно. Удачі вам, всього найкращого. Дякуємо, да. Дякуємо. Оглядаємо, як живе місто після деокупації рік тому. Бачимо, що дуже важко. Важко, тому що ми пережили окупацію. Зараз ми під постійними цілодобовими обстрілами. Але я завжди кожен ранок просинаюся, кажу: Господи, дякую, що ми вільні. І я кожен день дуже співчуваю людям, які на лівому березі. Це просто неможливо, це жах передати, те, що ми тут пережили. І я розумію, що я серцем і душою рядом з ними. І я би дуже хотіла, щоб якнайшвидше наші люди, які дуже чекають на ЗСУ, повернулися до нас, до себе додому. Херсонці вражають. Важко уявити, як це, коли ти кожної секунди ризикуєш життям. Просто на вулиці, в магазині, в тролейбусі. Немає жодного громадського місця в Херсоні, куди не може прилетіти.
Це просто неможливо відчути, гортаючи стрічку новин. Тільки приїхавши сюди, починаєш розуміти, як насправді живе місто. У командувача термінові справи. Він їде, а ми залишаємося в Херсоні. От якщо уважно роздивитись центральну площу, то все розбито, в принципі, тут. Подивіться, ось дитячий кінозал, кінотеатр, вікон немає тут. Далі бачимо, теж вікон немає. Ось люди з гумором в Херсоні. Бойовик, зоряні війни, повернення. Залужний нищить ворогів. Не дивлячись на будь-які складнощі, Херсон дуже сильне місто. Рік тому тут була ейфорія. Я приїхала на площу зі своїм молодшим сином. І знаєте, що перше він мене запитав? Мам, а можна я побігаю? Я говорю, так, біжи. І він, як побіг, він нарізав круги, як ото маленьке цуценя. Це такий був знаковий момент для мене. Я побачила, що моя дитина відчула себе вільною. 8-річна дитина, яка прожила в окупації, якої я не дозволяла від мене відходити. Він не голодував, все в нього наче було, але в нього не було свободи. Ми всю окупацію, ми собі малювали якісь там картинки, ми уявляли, як ми будемо жити, коли нас звільнять. І ми не думали, що через рік після звільнення наша оця площа, наше оце місце, де ми відчули знов, не те, що відчули, ми оцінили цю свободу, а вона буде така пуста. Зараз день, але людей немає. Це небезпечний район, тут завжди обстріли. В будь-яку хвилину може прилетіти. А от, да, до речі, ми бачимо Суми, в нього немає вікон на першому поверсі, на інших поверхах також. Ну, ось місце прильоту. А, оце місце прильоту? Так. Слухайте, а це випадково не тут я бачив такі жахливі відео та фото в інтернеті, коли ось тут жіночка, здається, продавала картки для мобільного Так. телефону, так? Так, І вона це саме загибла, лежала так, в цьому так. місці. Це 24 грудня був перший прильот саме сюди. Тут було кілька прильотів. Ну, ось там, бачите, побита плитка. Це теж був прильот туди. Це вже трошки підрихтували. Укриття. Укриття вже поставили після того страшного дня, 24 грудня. Тут стояв такий маленький бутічок, тут були квіти, сюди були влучання. І саме ця вулиця, вона така була у нас сама жвава, сама така проїзна. Тут завжди було дуже багато людей. Бачите, її рік по тому пустою, безрадісною, це дуже... І усвідомлювати, що ось зараз ми з вами і всі люди, які тут, ми всі граємо в рулетку. Так. Ось, наприклад, квіти продають. А ви за квітами? Я за квіти. А чому ви в такому вигляді за квітами? Я офіцер Збройних сил. А, все, зрозуміло. Повага. Дуже приємно. А кому квіти, якщо не секрет? Мамі. З якого приводу? Просто так. Просто я з так. Києва приїхав до батьків в гості. Це дуже круто. Треба брати приклад і подарувати мамі і своїм самим дорогим людям квіти. От взагалі в Херсоні сьогодні похмуро дуже. Не в прямому сенсі, а в переносному. Ви нас надихнули. О, щось, виходи якісь, так? Да? Так. Виходи. Їжджайте до мами. На все добре. Все, дякую, гарно. Доброго дня. Доброго дня. Яка у вас тут краса, які квіти. Не страшно так продавати квіти, розуміючи, що ти можеш. А хто не боїться? Скажіть, хто не боїться? Всі бояться. Як зомбі. Чесно, як зомбі. Ідемо так от. Попаде, не попаде. Я чесно скажу, я теж боюсь ходити по Херсону. До цього неможливо звикнути. Зараз тихо, але кожен херсонець думає в цей час. Да. Ну от зараз. Чим довше тиша, Да. тим більше Очікування все ж таки вибуха, який буде. А він 100% буде. Мобілку навіть громко не включаєш. щоб чуть. Щоб чуть. Щоб чуть було, де бахне. Ви в укриття туди бігаєте? А хто там туди біжить? Туди ж не добіжить. Але тут був прильот. Тут мужчина сидить в машині. Я думала, що йому треба допомагати, вийшла. А він мертвий. Він просто так нога, у нього спущена з цього і все. І мужчина на углу, там то іскусственне, йому вже дихання, вже солдати. Так чітко пам'ятаю, як він кричав: батя, дихай, я тобі сказав. Це все бачила. Чесно, неділя не виходила. Взагалі не виходила сюди. Не могла себе. А потім думаю, ну все одно, вони ж пропадають, як кажуть, вони живі. Квіточки ваші, так? Да?
оцей рік пройшов після 11-го. Це дуже складний рік. Тобто то була перемога, але перемога ще далеко, одночасно. Одночасно дуже далеко. Я поїхала на 2 дня до дочки до Львова, то я в вікно подивилась зранку і кажу, дим іде, навірно, прильот. Вона говорить, мам, ти де знаходишся? Мама, можеш успокоїтися? А я вже думаю, там люди паряться в бані. А я думаю, То був дим від бані, так? Да? а я думаю, прильот. Нас не розуміють там. Там це де? Львів, той самий Київ. Люди живуть, тут не живуть. Я, напевно, спробую пояснити. Коли ти знаходишся тут, ти розумієш, що дійсно, коли ти в іншому місті, ти не розумієш, що відбувається в Херсоні. Тут сьогодні дуже страшно, тут сьогодні дуже небезпечно. І це дійсно життя на лінії фронту. Те, що ви почули, що люди ображені на інші регіони, особисто у мене немає образи. Це дуже добре, що в нас є регіони, які не відчувають того, що відчуваємо ми. Тому що в тих регіонах знаходяться херсонці. Люди з тих регіонів нас звільняли і продовжують звільняти лівий берег. І вони відчувають цю війну. В них теж горе, вони втратили найріднішого. Ми тут знаходимося на лінії фронту. Це наш вибір свідомий, і ми маємо це враховувати, що тут небезпека. Скадовськ – це Україна. Ми маємо завжди пам'ятати, що, на жаль, ще окупована... Знаєте, ще рік тому десь отут висіли білборди «Росія здесь навсегда». Зараз минув рік. І цих білбордів немає. Тут є укриття, на якому написано «Скадовськ – це Україна». Ще пройде трошки часу, і в Скадовську, там написано зараз «Росія там навсегда», 100% там написано, там буде інші надписи. Я не вірю в це, я це знаю. Так, ми переживаємо важкі часи, але особисто для мене ці важкі часи, вони не такі, як окупація. А що стосується взагалі інформації під час окупації? Ви були в інформаційному вакуумі чи ви знали реальну ситуацію? Дивіться, з 1 червня 22-го року виробили весь зв'язок український. Всю інформацію ми отримували із телеграм-каналів, і ми дивились в Ютубі телебачення наше. Але коли в них тут проходила якась ротація, вони вимикали зв'язок на кілька днів. Ти не розумієш, ти не орієнтуєшся. І тобі здається, що за тебе забули. Тобто у людей починаються якісь панічні атаки, якісь панічні настрої. Коли вмикається зв'язок, це вже інша ситуація. Ось так ідемо центром і неприємні відчуття від того, що дуже мало людей. Ну і це відчуття небезпеки. Ось якщо прямо йти, там річка Дніпро, і вони там. Це дуже близько, сюди прилітає, і тут небезпечно реально. Діма Комаров? Да. Вітаю, картоплю не загубіть. Добрий день. Вітаю. Ви херсонець? Так. Ким ви працюєте? Я молодший медбрат. 5-та бригада психіатрична. З якими зазвичай зараз пацієнтами стикаєтесь? Є такі, що стоять мовчуть уже, а є от прильотів їде криша. От прильотів їде криша. Це, мені здається, девіз сьогоднішнього життя в Херсоні, на жаль. Є люди, які тримаються, а є взагалі. Дуже зараз сьогодні. Давайте фоткайтеся. Дякую вам. Дякую. На все добре, так. Да. Смачного. Дякую. Можна я теж? Можна. Я теж зірка Херсону. Ви зірка Херсона, дуже приємно. Ось так от селфі, невеличкий привід заговорити про Херсон. Давайте поговоримо. Ось що важливо сьогодні знати взагалі та донести про Херсон. Важливо донести те, що ми переживаємо за хлопців, які переходять на той берег. Хлопці, які проводять там боротьбу, так? А як зараз загалом на тому березі атмосфера? Що відомо? Те, що там багато перевзутих. Але половина все ж таки чекає звільнення. Я сподіваюся, що там всі, хто колаборанти, всі, хто перевзувся, вони понесуть своє. Я тут пережила і окупацію, і бачила, як росіяни ставляться. Для тих, хто не підтримував руський мір, окупація – це голод, це хвороби. Це важко. В окупації що найскладніше було? Прогодувати дитину. Окрема трагедія херсонців полягає в тому, що коли росіяни оголосили про евакуацію з окупованих територій, було багато розділених сімей. Багато хто відправляв своїх дітей нібито в оздоровчі табори.
За даними української влади, від початку повномасштабного вторгнення росіяни вивезли до Росії та тимчасово анексованого Криму понад 19 тисяч дітей. І серед усієї цієї кількості є лише поодинокі випадки, коли дітей вдається повернути. Ми жили в окупації 9 місяців. Це було досить важко для усіх, і особливо для дітей. Мої діти, старший син Данило і менший, пішли у російськомовну школу. Чому ви пішли в російську школу і чому ви погодились поїхати в Крим? Чесно відповідь. Чесно, на той момент, як ми жили в окупації, от я скажу свою особисту думку. Мені здавалося, що ми так і залишимось. Саме на той момент нам здавалося, що нас кинули всі. Тобто ви думали, що як і на плакатах, Росія тут навсігда? Саме в той момент, так, це було дійсно так, тому що вони захопили все, що тільки було можливо. Тому ви вирішили Потроху просто вже входити в життя, як вже є які. Хотілося просто, щоб діти просто почали спілкуватися не тільки зі мною, і з однолітками, і з вчителями. І там вчителі і директори запропонували дітям відпочити 2 тижні в таборі в Криму. І Даня каже, мол, мама, я хочу теж поїхати. Я плакала, кажу, зайчик, не треба. Якось, знаєте, таке переживання було. І він загорівся таким от бажанням. Каже, ти мене нікуди не відправляла, а тут є така можливість, а коли ми ще колись безкоштовно поїдемо, там мої друзі їдуть, і я теж хочу, і все-таки він мене вмовив. І, собственно, 8 жовтня рано вранці він поїхав на Крим і повернув його додому без 2 днів за півроку. Коли ви вперше дізналися, що сина не повернуть за 2 тижні? Перші підозри виникли, коли через 2 тижні дітей не повернули вчасно. Ми ходили до директора, питали, що трапило, що... Він просто вже сказав, це вже ваші просто проблеми, вирішуйте їх самі. І вже коли 12 листопада зайшли сюди наші війська, переправа вже повністю була якби закрита, і фізично шлях до дітей був перекритий. Ты пытался что-то сделать? Мы разговаривали с Валерием Васильевичем. Он сказал, что он ничего не может поделать. Валерий Васильевич это кто? Астахов, он отвечает за безопасность. Оцей Астахов, наскільки вже зараз відомо, це бивший він наш СБУшник. А потім він пішов на сторону Росії. Деякі діти морально просто трошки були подавлені саме і Астаховим, і просто російським світом. Що хлопці, яким буде 14 років, це Астахов казав, паспорта делать. Будуть отримувати російські паспорти, будуть іти в училище, потім на війну, якби вже за Росію. Когда стало понятно, что что-то не так? Еще в дружбе в лагере он сказал то, что Астахов сказал, что мы здесь остаемся на год, потому что Российская Федерация ушла с Херсона. Мы начали звонить родителям. Сначала подумали, что нас запугивают, но потом уже мы смирились, что нас не вернут туда, домой. Як ви почали діяти? Почалася просто всередині паніка. Я намагалась дзвонити якимось перевізникам, які все ж таки їздили до Криму чи там за кордону. Проте вони називали на той момент мені такі суми, що я фізично, мені таких грошей не було де взяти. Які суми? Хто казав $1000, хто казав $1200. Для мене це дуже великі гроші. І якби я розумію, що там моя дитина, проте мені навіть не було в кого їх позичити, тому що війна всі бережуть свою копійку. І я не знаю, якийсь просто самим Богом дані мені його друзі вже почали дізнаватися за Save Ukraine, це організація, яка нам допомогла забрати дитину. Ми їхали з Києва на Львов, з Львова до Польщі, з Польщі Білорусь, Білорусь-Москва і Москва-Крим. В таборі нас зустрічала російська преса. Нас в Москві попередили, що ми не маємо, не дай Бог, ми щось скажемо, щось не так. Ви просто дитину не побачите. Ми повинні казати, що ми там дякуємо всій адміністрації, що вони всі ці півроку дивилися за нашим дітям і чути там їм не кланяться з коліна. Якби не ви, син досі був би там? Він був дійсно там, і він був би зараз в інтернаті, де дійсно знаходяться зараз ті діти, яких не забрали. Це було масове явище, наскільки ви по Херсону знаєте? Це дуже величезне масове. Тобто в школах, які відкривали школі, росіяни, так. Вони збирали дітей на оздоровлення? Так. Всіх дітей, яких вони вивезли 7 і 8 жовтня 22-го року, ніхто їх не вивіз назад. Яку пораду ви можете дати батькам, діти яких зараз на тимчасово окупованих територіях? Це і Лівобережна Херсонщина, це інші області – Запорізька, Донецька, Луганська, трошки Харківської області.
Єдина порада це ж все ж таки, щоб люди знали, що їх не покинули, що дійсно за них борються щодня. Треба триматися за свою дитину руками, ногами просто і все. Не знаю, ховайте своїх дітей. Ось щоб зрозуміти весь біль Херсону, достатньо подивитись на звичайне життя. Ось укриття таке підземне. А ось тут поряд якийсь забор. Що це? Здавалося б, ну, так одразу не зрозумієш, але це просто така абрішотка. Пісок просто. А що там всередині? Це дитяча площадка. Ось дітки грають. Чому так зроблено? Якщо приліт, летять уламки, ці стіни вони можуть захистити. Ось ми проходили тут по вулиці, побачили цю площадку огорожену цим парканом, бронепарканом. Кожного дня і кожної ночі обстріли. Як ви думаєте, як живе Херсон? Місто звільнили, а місто розстрілюють уже майже рік. Люди чекають. У мене батьки на тій стороні, які теж чекають. Давайте познайомимось. Да, Влад. Влад, я Дима. Миша. Миша? Настя. Вообще, я так посмотрел, город достаточно пустынный. Очень пустой. Если сравнивать до войны, какой он был, и сейчас, то ну вообще не будет. Вот эту площадку оградили, потому что туда все дети играют, и потому что там через дорогу был прилет. И я прям на той лавочке сидел. Ну Мы вот такие прям. сидим, типа смотрим туда, слышим. Типа ракета летит. Да, мы очень часто И бах-бах. Я это как раз все застала. Я, кажется, тогда вышел за трэша, а там, короче, тип, у него ноги, короче, нету. Ну, там капец, короче, там разорвало. Это ты видел своими глазами? Да. Ну вот, он, смотрите, там ларек был. Типа вот тут был ларек был такой высокий, а его, короче, нет. Вот это были люди, тут были, ну, калюжи крови, короче. Так, ну, типа, человек стоял с руками, и мы их связывали. Вот так вот кровь по шее билась. Кровь текла? Да. Это ты все своими глазами видел? Да, я тогда зашел в бункер. Ось, друзі, подивіться. Ось укриття на зупинці. І ось які отвори великі. Ось величезний і дуже багато маленьких. Стіни укриття, вони реально захищають. І якщо ти знаходишся на зупинці і чуєш тривогу чи вибухи поряд, ти можеш забігти швидко сюди. Така бетонна кімната, є лавочки, і людей 10-20 вільно може розміститися, ну більше, якщо треба стоячи вже. Тобто це реально можливість сховатися, якщо дійсно сильний обстріл. Ну, це воно нас спасає. Бо стоїш на остановці і туди. Дуже виручально. Як тривога, ми обов'язково туди. Ну, от бачите, я підійшла і тут стою, біля входу. Тобто я чекаю транспорт. Якщо воно бабахне, я одразу туди ниряю. От під'їжджає тролейбус. Давайте зайдемо, ми запізнюємось на тролейбус. Давайте, фоткайте. Все. От. Все, я в тролейбус. Поїдемо, поспілкуємось трошки. Доброго дня. Доброго дня. Ой, а тут проїзний чи як тут платити? Безкоштовно? А що, реально безкоштовно? Реально безкоштовно. Добрий день. Ой, добрий день. Ой, комарчик приїхав наш. Як у вас тут? Як у нас? Бабахкають. Он щойно гахнули, вікна побили. Я вчора в Антоновці була, та там взагалі там жах. А зараз вони по Чорнобаївці луплять. Як для вас пройшов цей рік після деокупації? Ой, важко. Важко жити, тому що, ну, якось так страшно. В тролейбусі їхати, до речі, теж небезпечно, бо якщо прилетить поряд, він не броньований. Рідні, ти там обережно, кажуть. Я кажу, а як вже обережно? Я вже їду в транспорті. Я в 12-му їхала тролейбусі, то впереді ракета прилетіла і ззаді. Працювати неможливо. На роботу ходити, в другі якісь райони, це кожен день. До побачення вам. До побачення. Наражаєшся на небезпеку. Немає безпечного місця. Його просто немає. На жаль, навіть поїздка в тролейбусі – це щохвилинна небезпека. На жаль. Я ось хочу вам показати вулицю.
міста, взагалі поговорити про вулиці міста, немає такого, щоб був рух людей, не дивлячись на те, що погода досить тепла зараз. Мало людей, люди бояться ходити. Вітаю. Ми зараз говоримо про те, що людей в місті мало дуже. Дуже мало. Правда? О, що це, вихід, приліт? Незрозуміло. Я бачу тривожність у вас в очах. Так, Боїтеся? так, звісно. Звісно, боїмося. У мене дитина боїться. Ви знаєте, більше за все йде оця напруга, як би в тебе не влучило, у дім не влетіло, розумієте? А в окупації важко було? Так, дуже важко було. Ми боялися теж так по місту ходити. Вони могли і розстріляти, і зупиняли. Світла не було. Ми не знали, де телефони навіть зарядити. Тобто ми навіть не могли дізнатися, що в Україні коїться. А які новини вони до вас доносили? Ну як, Росія вперед. Вся Україна вже скоро буде наша. Що кажуть орки? Як завжди все. Ми наступаємо, ваші війська відступають, ви вже своїх не чекайте, тобто... І плакати були «Росія тут назавжди». Так. Ви вірили, що Росія тут назавжди? Ні, ніколи не вірила. А це ось така гарна споруда. Укриття теж, так? Так, бомбосховище. Це нам ставлять бомбосховища, і наші люди самі їх розмальовують. Коротше кажучи, у нас усі бомбосховища по місту, різні малюнки, українські орнаменти. Цікаво. Підемо подивимось укриття. Різнокольорове. Подивимось, що всередині. Добрий день. О, воно і всередині таке розмальоване. Як така фантастична казка. Ось бачите, Херсон знаходить можливості, щоб хоч маленьку таку краплинку радощі знайти в будь-якій ситуації. Ви не виїжджали з Херсона? Ні. І окупацію провели тут? І окупацію тут провів. Ось в цьому районі. От зразу через річку знаходяться їхні позиції. Коли затопило Коховську ГЕС, вони біля самих дач знаходилися. Потім вони відійшли. Загроза обстрілу була дуже маленька. Зараз вода відійшла, все висохло. Вони підійшли вже майже до самих дач. Луплять по місту. Спокійно долітає 2 секунди, от особливо туди. Прибережні частини міста, де живуть люди. Вони зараз абсолютно не церемоняться. От сьогодні я слухав новини. В Береславі скинули з дрону бомбочку на літніх людей. І дрон камікадзе протаранив звичайну цивільну машину. Чоловік і дружина загинули. Ось так у нас ще є можливість побачити місто швидко, велику частину. Ось бачите, проїжджаємо, отут приліт у будинок. Ну, багато будинків зруйновано. І от ми під'їжджаємо до зупинки, теж є укриття. Добрий день. Добрий день. Ви постійно курсуєте містом. Ви бачили обстріли на власні очі? Було 2 рази. Спереду вибух. Багато пилу. Дроти попадали. Ось проїжджаємо лікарню, до речі, діагностичний центр. Бачимо вікна розбиті. І ось наступна приватна, теж розбиті вікна. Є у вас за себе страх, от коли ви їдете містом і розумієте, що може прилетіти? Ну, трошки є. Чого боїтесь більше за все? Більше все, щоб воно не попало в прильот. Бо багато народу дружби. Дякуємо вам за вашу роботу. Що залишаєте, що працюєте. Це важливо. Класно. Ну, а що ж, людей ж треба водити. Ну так. Оце... Сьогодні немає неважливої роботи в Херсоні. Всі, хто залишились, це герої справжні. Все, не відволікаємо вас. Дуже важливо показати, як сьогодні працює місто і, наприклад, працівник комунального підприємства. Добрий день. Доброго дня. Поспілкуватися можна трошки? Навірно, можна. Як вас звати? Мене Ніна. Ніна, дуже приємно. Володимир. Вітаю. Добрий А вас? день, Жанна Михайлівна. Жанна Михайлівна, дуже приємно. Ви постійно в бронежилеті працюєте? Так. І що, зараз всі працівники комунальних підприємств працюють так? Так. Прибирання вулиць, озеленення, Так. все тільки в бронежилеті. Видають на роботі обов'язково. Коли прильоти, присіли. Посиділи, ага, десь прилетіло. Ну, встаємо і працюємо. Руслан. Приємно. А ви чому без бронежилета?
Важко. А я після операції важко. Але я його ношу. Просто зараз зняли. Машину вантажимо. І трошки відволіку вас. В бронежилеті в рідному місті. Можно я буду на русском языке? Можно, конечно. Как вам удобно, на любом языке. Вот вы в бронежилете в родном городе. Кроме того, что это тяжело и неудобно, это еще, морально неприятно находиться у себя дома и чувствовать такую опасность. Конечно. Выживаем, работы нет. Остались те, которые самые крепкие, самые все, кто куда уехал, тот туда, тот туда. Которые бедные. Остались, которым некуда деваться. И вот так вот мы непонятно. выживаем. Вибачте, будь ласка. Все. Нам надо работать. Бачите, люди навіть не дуже хочуть спілкуватися на цю тему. І дійсно, коли ти в Херсон приїжджаєш, так поїздиш містом, поспілкуєшся з людьми, ти розумієш весь біль цього міста сьогодні. Скажіть, ви куди їдете? Я їду на роботу, я соцробітник. Ми сьогодні бачили, як комунальні підприємства працюють на вулиці в бронежилетах, на жаль. Ну, нам, на жаль, ще не видали. Ви хотіли би, так? Звісно, хотіли б, ну, поки нема в нас. Ну ви ж розумієте, що Розуміємо, під обстрілами, працюємо. Ну, таке життя в нас, а що робити? А хто буде кроме нас тут робити? Тільки ми. Так що так, можна я вас обніму? Дякую вам дуже. Бо мені треба виходити. Так, виходьте, щасливо вам. Так очень рада вас видеть. Як вас звати? Катерина. Болите за наших хлопців. Очень мы за них переживаем, кто нас защищает. У меня брат погиб. Воєнний? Соболезную. А так, лишь бы они не умирали. И детей жалко очень. Детства у них нет сейчас. У меня внучок маленький, 4 года. Матюш. Херсоне здесь. Держимся каждую ночь. Не знаем, проснемся ли утром. Но верим. Очень больно видеть ваши слезы. Есть у нас такая обида, что не все люди знают, что творится в Херсоне. Не дивлячись на те, що кожні півгодини в Херсоні десь чутно вибухи, життя в місті триває. Прибирають вулиці, за маршрутом ходить транспорт, жінки продають городину, тренуються футболісти, а діти продовжують навчання. Це школа, ми зараз зайдемо і подивимось. Ось, о, чуєте? Йдемо. Недобра ситуація. Доброго дня. Добрий день. Ми до вас в гості. Ви хто, пробачте? Я Дмитро, журналіст. Дуже приємно. А вас звати? Людмила. Дуже приємно. Ви така нарядна, красива. Це така мода в Херсоні, не дивлячись на весь жах. Всі жінки дуже красиві. Кого горі красить? Сьогодні я можу сказати, це жінки Херсону. Жінки Херсону героїчні просто. Ми беремо приклад наших Так. військових. Проходьте, будь ласка. О, у вас тут металодетектор? Це нововведення, такого раніше не було. Не було в жодної школі такого немає. І рамка, як в аеропорту, як до входу до офісу президенту в школі. Це безпека, щоб нічого не трапилося, бо дітки, знаєте, все може статися. Прошу до класу. Наша країна, Україна, оні, живемо ми в Херсоні. Класно. Давайте знайомитись. Давайте. Як звати? Вова. Так. Тебе як звати? Привіт. Настя. Розкажіть мені про вашу школу. Що у вас тут найкраще? Що ви любите найбільше? Писати. Вона дуже старається. А тобі, Вовчик? Укрмова. Та ти знаєш, а ми в школі теж казали так от. Укрмова теж казали так. Бачите, проходять десятиліття, а так само. Людмила Анатоліївна, наскільки мені відомо, зараз навчання має бути онлайн. Я тут у вас бачу діточок. Як вам вдалося сьогодні, коли навчання онлайн, ось так працювати? Не працює школа, а працюють пункти незламності, які надають допомогу діткам. З березня місяця ми почали пропонувати дітям приходити на консультації. Не тільки дітям нашої школи, а тим дітям, які залишилися в Херсоні. Тобто це юридично не школа, а пункт незламності? Це не урок, а консультація? Так. Ох, як ви придумали.
Ми боїмося, ми йдемо на роботу, боїмося, ми працюємо, боїмося. Але ми приходимо, ми це робимо заради нашого майбутнього. Бо діти – це майбутнє нашої країни. І їм відбудовувати Україну, їм створювати те життя, за яке сьогодні борються наші українці військові. І якщо ми з цього часу не будемо закладати своє майбутнє, не будемо створювати, прикладати зусиль, його не буде. Добрий день. Ось як іде підготування до зими в Херсоні. Якщо хтось купує генератори, хтось в школі будує укриття, щоб діти могли знаходитись в безпечному місці, бо постійно обстріли. Я так розумію, це буде повноцінна підземна школа. Так, звичайно, парти, дошка, запас води, необхідний запас їжі. О, вибухи, знову вибухи. Ось така нова реальність Херсону. Задля того, щоб жити, навчатися і не ризикувати щохвилини життям, треба бути під землею, в укритті. На жаль. На жаль. Не будемо заважати хлопцям працювати. Підемо. Ваш малий сьогодні бачили, як навчається гарно. Скажіть, взагалі це знахідка, да, для діточок? Це рішення, яке тут знайшли? Ну, це рішення, так. Да. Тому що вони спілкуються між собою в соціумі. Це набагато краще, ніж онлайн-навчання. Він вдома один, то не навчається. Скажіть, от як взагалі бути батьком сьогодні в Херсоні, коли ти знаєш, що в будь-яку секунду, в будь-яке місце може прилетіти? Стараємося водити дітей, коли немає повітряної тривоги. Страшно, але потрібно. Це була одна з небагатьох шкіл у Херсоні. Точніше, пункт незламності. А ось як працює дитячий садок. Добрий день. Добрий день. Можна до вас? Можна? Як вас звати? Ось. Вона. Розкажи мені про свій садочок дитячий. Що тут найцікавіше? Мы делаем занятия, меня родители отправили. Отправили родители? А тебе нравится здесь? Да. Зараз будемо працювати з пластиліном. Великий дитячий садочок, а при тому мало дітей. І 4 маленьких. А чому мало дітей? Тому що батьки бояться віддавати в садки? Чи Я гадаю, що дітей взагалі в місті мало. Тому що бувають у нас такі ситуації, коли ви ж розумієте, іде прильот за прильотом, тоді занять, якби немає. В першу чергу це безпека. дуже хочеться сказати вам дякую просто, тому що ви залишаєтесь і готові бути на своєму робочому місці заради 2 дітей. І не закривається садочок. А він нас називає «Мама, ви мама»? Так. Ви зі своєю дитиною приходите? Я його теж з собою беру, тому що він теж повинен спілкуватися з дітьми. Ви все ж таки, як вихователь, прийшли заради однієї дитини. Так. Це ще одне дякую. Раді однієї ноночки знаходитесь тут разом і мені допомагаєте. Я дуже вдячна батькам, які теж, ризикуючи своїм життям, приходять до нас сюди. Вони теж хочуть дати якийсь розвиток нашим діткам. І хочуть, як кажуть, щоб наша нація двигалася далі. Це у нас тимчасове укриття, будь ласка. Хочеться, щоб ці кадри бачила вся Росія. Дитячий садочок порожній, 2 дітей зараз є. Хоча тут могли бути десятки дітей, які не можуть, бо обстріли. І коли тривога, діти спускаються сюди. Цей підвал, він сирий, звичайно. Ви бачите, що він такий, який є. Зараз, на щастя, от ми прийшли, тривоги немає, і діти займаються, але вони сюди спускаються кожен день. Сьогодні під час зйомок ми дізнались новину, що прилетіло в дитячу обласну лікарню у відділення для немовлят. Їдемо туди. Ви до нас? Я до вас. Бажаємо здоров'я. Я вам також бажаю здоров'я. Мене звати Інна. Прильот же був. Був прильот десь о 10-й годині. Це вже 4-й приліт до нашої лікарні. Можемо пройти подивитись, куди прилетіло? Да?
корпус, де раніше лікувались новонароджені діти. А, ось ото наверх прильот, да? І там воно влетіло в покрівлю, і на технічному поверсі велика така дирка. Один блок, бачите, так, Може впасти. аварійно може впасти. Я не розумію, навіщо це робити? Ось, друзі, сьогодні прильот в дитячу лікарню. Навіщо? Яка мета? Это приход. Приход. От приход. Обстрілюють. І це ви спускаєте дітей, так? Ми спускаємо дітей. Ось дорога до укриття. Тут люди, які живуть поряд, можуть спуститися. Співробітники тут знаходяться. А діти у нас ночують лише в підвальних приміщеннях. Добрий день. Доброго дня. Ось так виглядає палата в укритті. Тут захищено, надійно. Скільки років маличка? Якраз ще місяця не було, на 27 января 24-го війна. Діти війни, так? Да. Ніхто не може почувствувати те, що чувствує рідна мати, коли дитина лежить в операційному столі, а ти знаходишся поза дверями і чуєш прильоти, то передать просто. Ось ще. Це двері чи це. Ні, це Бог. Це Бог, так? Да? Тут, до речі, набагато краще, тут не так чутно. Які ваші думки стосовно ситуації, яка зараз в місті? Я б хотів, щоб це все закінчилось, і щоб настав вже мир. А ви теж лікуєтесь тут, так? Да? Вибачте, що ми так увірвались до вас в палату. Нічого. З вами, я сподіваюся, все добре? Просто із-за стресу у нас біля нашого дому був вибух. Дуже було зльот. Ти дуже незручно себе відчуваєш от в Херсоні, коли так ти заїхав такий попитати, і потім поїдеш, а тут розумієш, що люди залишаються і тут жити. Як це жити тут? Всі люди хочуть миру та спокою. О, знову я щось почув зараз. Чули, що? Да, було. Це прильоти все, так? Да? Ну, так. Ви одужуєте Так, якнайшвидше. Перед початком війни у нас був величезний проєкт. Ми мали будувати лікарню майбутнього. У нас були інші мрії. Це світлі приміщення, це сонце, це на вулиці. А наразі на сьогоднішній день ми створюємо під землею лікувальний заклад. Ми в підвалі будуємо кімнати для реабілітації дітей. Ми в підвалі будуємо кімнати для реабілітації медичних працівників. В підвалі реанімація, в підвалі інкубатори, ІВЛи. Це жах якийсь. Це жах якийсь. Пробачити дії окупантів проти дитячого населення. Це просто неможливо. Відділення для новонароджених. Ой, зовсім малеча. Ну і що, ти вирішив поплакати нічого? Малеча. Ти що, малеча? Малеча. Виростеш і буде фото з зіркою, так? Такі малыши, такие детки вынуждены в подвале быть, в больнице. Это страшно просто. Дети должны жить, дети должны радоваться, дети должны видеть солнце, дети должны полноценно жить, а не прятаться в подвалах. Это очень жестоко. Це наша жорстока експозиція. І на серветці марлевій ви бачите те, що ми діставали з дитячих тілець. Наших дітей, які поступали до нас з мінно-вибуховими травмами. Це просто не вкладається в розум і неможливо усвідомити. Бачите, от у нас були тяжкі діти з ампутації кінцівок. Дівчинка, яка її фотографія обійшла весь світ, була ампутовано око і вухо. Це діставалося з живота хлопчика, який мав поранення. Це з кінцівок дітей, які були травмовані під час вибухів, під час обстрілів, торгових центрів, на вулиці. Один хлопчик, який поступив до закладу, поступив майже в стані клінічної смерті, і реанімація його тривала дуже довго. Всі розуміли, що все кінець, але відійти від хлопчика ніхто не міг. Тому це, на жаль, наша історія. жах просто. Ось придивіться уважно. От це фрагменти, які дістали з тіл дітей. Просто страшно тримати в руках. Ось такий величезний, дуже важкий. Це так званий дротик
Це всередині снаряду знаходяться сотні таких цвяхів. Їх називають дротиками. Це величезна. Я не знаю, що це, але це було всередині дитини. Дуже багато дітей не вижило після обстрілів, бо будь-який уламок такий, чи тим більше такий величезний, може вбити дуже легко, це секунда. На превеликий жаль, в кожній українській прифронтовій лікарні є свій такий музей, який постійно поповнюється смертоносним залізом. При цьому ті музеї, до яких ми звикли, сьогодні, на жаль, навпаки, спустошені. Це Херсонський обласний краєзнавчий музей. Ось підходимо, бачимо гармату доблестным советским воинам, освободившим город Херсон 13 марта 1944 года. І чуємо сирену. Це росіяни знову починають обстріл Херсону. Сьогодні дуже якийсь гучний день. Зараз подивимось, що після себе росіяни залишили в краєзнавчому музеї. Тут просто порожнє все. Ну, порожнє, бо це вивезли ми. А те, що порожнє тут, оце вже те, що було програбовано. А що тут було? Тут знаходились пам'ятки первобытної історії. Кераміка, бронзові вироби та крем'яні вироби. Найцінніше, що вони вивезли. У нас тут була золота кладова. Ви бачите зламані двері. Годинник дамський, намисто гранатове, сумочка. Ну, тут предмети історії, предмети побуту. В цій вітрині в нас була зброя і нагороди. Тут культові предмети були. Оклади, ікони, монети, срібло. Оце? Да. І скіфське золото, сарматське. Скіфське, сарматське тут, так? Так. Ото покажіть. Комплекс унікальний. Ото, що ви... Ось воно. А як взагалі це відбувалося? Як вони обкрадали музей? Заїхали фурами і 3 дня йшло пограбування. Ось ті вітрини. Ти розумієш, що вкрадено те, що неможливо відновити, те, що вже не повернеш. Тут багато чого було різного. Без цього всього у нас буде, що цей край нібито заселений там і заснований росіянами. Хоча це зовсім не так, і він має тисячолітню історію до цього. Вкотре переконуємось, що вони намагаються стерти нашу історію. Так. Ми приїхали до зруйнованого торгівельного центру. Тут у нас назначена зустріч з людьми, які дуже-дуже сильно посприяли звільненню Херсону. І зараз ми дізнаємось просто унікальні подробиці. Ці люди погодились поговорити, але, звичайно, вони не можуть показати своє обличчя. Бо це партизани. Ну що це? Бомбашить дуже сильно. Давайте від'їдемо кудись, да, бо дуже сильно б'є. Давайте від'їдемо, сядемо. Да, тут якось гучно. Де тільки приїхали сюди, стало дуже гучно. Херсон реально зона бойових дій. Зараз їдемо в передмістя Херсона, у конспіративний будинок, де зможемо нормально поспілкуватися. Бажаю здоров'я. Дякую, що погодились зустрітися. Ми всі знаємо про роботу Сил оборони України під час операції по звільненню Херсону і правобережної Херсонщини. Про вас відомо небагато. Розкажіть про себе, хто ви? Військовослужбовці Сил спеціальних операцій. Ми займалися вивозом військовослужбовців з окупованого Херсона на підконтрольну Україну. Також займалися евакуацією дітей, військовослужбовців, тому що їх рашисти розшукували. І плюс ще завозили спецгрупи сюди для виконання робіт. А от як зайти на окуповану територію? Посушений як.
Це ми робили по воді. По воді ніхто не міг, окрім нас, зайти і вийти. Намагалися люди заходити. Їх ловили, розстрілювали. Нам вдавалося тихенько зайти, тихенько вийти. Це ж мега небезпечно, мега складно. По воді під час окупації обох берегів вивезти людину. Як ви це робили? Хто сідав в човен, попереджали, що у нас може на шляху зустрітися будь-яка перепона. Тож треба бути готовими. Дорога може бути в один кінець. Так. Люди всі погоджувалися. Кажуть, а що нам тут робити? Якщо нас впіймають на підвали живими, ми не залишимося. Ми навіть вивезли одного героя України. Пішли завжди на малому ходу, щоб не було навіть чути. Там скрізь стояли зенітки, з обох боків танки, міномети. І якщо ми невдало виходимо чи заходимо, то, звісно, нас починали обстрілювати. Щоб ви розуміли, це настільки складно. У нас човен посеред лиману глохне, а у нас там раз, два, три, 4 дітей. Залишається часу 2 години, допоки стане світла. Нам ще лишається плисти десь приблизно 30 кілометрів. На веслах, ну це день. Сюди тут орки, сюди тут орки, сюди повертатися, тут теж орки. І уявляєш, що це таке? Потім я вже почав з цим мотором і він завівся. В мене ледь серце не стало. Грубо кажучи, у вас спецпідрозділ, який працює на окупованій території. Так, він по воді працював, я по суходолу. Моя задача була моєю групою. Підриви їхніх баз, та само собою, там бензовозів, нафтобаз. Вони ж росіяни що казали? Ці люди, які тут партизанять, які по воді ходять, вони сюди стільки зброї завезли, вибухівки, що тут можна в Херсоні зробити другу армію. Наскільки це масове явище, наш партизанський рух український? Багато людей, почитати неможливо. Був такий момент, коли партизанський рух призвів до того, що росіяни вже боялись в Херсоні знаходитись. Вони боялись ходити. Навіть сідати в машину вони боялися. Вони на блокпостах ретельно підходили, перевіряли, а от коли вже пройшло місяці 3, десь так 4, вони вже стоять всі заряджені, вони відходять. Ну, скоріш за все, вони думали, що у нас українці, вони всі камікадзе, що кожна машина може щось зробити, що може підірвати. Настільки у них був страх до цього. І те, що вони постійно нас шукали, за нас винагороди давали. Скільки за вас давали? Мінімально 2 мільйони русским. Хочеться запитати, як могли розгортатися події, якби не рух партизанський? Без них, звичайно, просто б наші ЗСУ, напевно, трохи всліпу б працювали. Цивільні коректували огонь, передавали дані. Люди проходили такі тортури, знущання і все одно виходили. Допомагали і все одно боролися проти цієї нечисті. Дякуємо їм. Да, дякуємо. Варто пам'ятати, що такі ж партизани зараз працюють на тій частині Херсонщини, яка досі лишається під окупацією. Інформації звідти вкрай мало. Тому кожне свідчення з лівобережжя надзвичайно цінне. Нам пощастило знайти того, хто зміг звідти вирватись. Ми зараз прийшли в секретну локацію, де є людина, яка дещо нам розкаже. Я єпископ Херсонський Таврійський Никодим, керуючий Херсонською єпархією Православної церкви України. Наскільки мені відомо, ви були на окупованому, на лівому березі. Знаходився під окупацією 508 днів. Ну і з Божою допомогою вдалося вибратися звідти. Коли ви там були останній раз? Виїхав я 14 липня. От 12-го був допит великий, 5 годин мене допитували. І я зрозумів, що тепер вже час виїжджати. От я люблю, коли квіти цвітуть, я завжди спостерігаю, як приходить весна, літо, осінь. От і ви знаєте, коли вже друга весна, і квіти вдруге починали розцвітати в окупації, я почав помічати, що мене це дуже дратує. Відчуття того, що ти зранку просинаєшся, знаєте, і якось дуже важко, що новий ранок наступив. От і він знову в окупації, що це все продовжується. Дуже важко бачити їх на вулицях біля себе. Тому що ти розумієш, що це окупант, який може розстріляти, може гвалтувати, може що завгодно робити. І ти не знаєш, хто знаходиться за цією маскою людини. Це якесь відчуття такої страшної безвиході. На щастя, ви тут зараз. На щастя, я тут. От все, що можна побачити на цьому березі, ми можемо зафільмувати власноруч. Той берег – це закрита історія наразі. Розкажіть, як на тому березі? Дуже важко. Після того, як деокупували Херсон, от в Олешках, звичайно, ця хвороба, яка називається окупація, так, вона прогресувала. Багато людей пройшли через ті самі катівні і ями. От, просто деяких на декілька днів забирали, а деяких на дуже довго. Про деяких невідомо, де вони взагалі тепер. Їм ці люди не потрібні абсолютно місцеві. Вони ж люблять хати грабувати, де виїхали люди. Вони ходять і все грабують, там просто-напросто. От навіть котячі лотки.
Тобто, коли ми деокупуємо лівий берег, ми, на жаль, ще побачимо багато жахливих Я історій. думаю, там, можливо, все буде набагато жахливіше, ніж на правому, тому що там окупація дуже тривала. Дуже часто кажуть, а от чому ці люди не виїжджають? Навіщо триматися за своє майно? Люди не тільки за своє майно тримаються. Тому що от коли я жив під окупацією, так, це було дуже прикро, але я розумів, що тут Україна. Що мені давало сили? Триматися якось морально. Це постійні очікування, що все ж таки наші поруч, наші скоро будуть. В мене та віра не пропала. От і ті люди, які там знаходяться, вони теж вірять, що наші будуть скоро. Комендантська година зараз у Херсоні наступає дуже рано, о 8-й вечора. Враховуючи, що обстріли і вдень, і вночі, люди вимушені шукати якісь рішення, щоб спокійно спати, елементарно. Ми зараз попитаємо місцевих, як вони вирішують це питання. Ми бачимо, не дивлячись на весь жах, діток, які грають. Привіт, друже. Привіт. Привіт. Добрий вечір всім. Добрий вечір. Дуже рада. Добрий вечір. От сьогодні цілий день тут в Херсоні і бахає дуже сильно. Почастішали обстріли, пішли вже каби. Каби – це керовані авіабомби. 500 кілограмів, 1000 кілограмів – це смерть просто. Так. Ось там, з того боку, у дворі, у нас люди вийшли навесні. Їх убило. Вони просто пересаджували квіти. 3 травня. Так, 3 травня. І 2 доби над центром у нас кружляє безпілотник розвідувальний. Ось він кружляє і вишукує, куди бити. Так, а що він вишукує? Вони сьогодні вдарили в лікарню. Я поїхав, подивився. Вдарили в університет. Це просто актова зала. Що вони шукають? Вони вишукують розташування. Тобто, де вони знаходились, туди вони і стріляють. В коледжах вони селилися, в садочках селилися. Вони одразу ж випасають поліцейських, пожежників, швидку допомогу. Якщо у нас щось трапляється, через 20-30 хвилин іде повторниця. Над тобою літають. І ти йдеш, а вони за тобою йдуть. Кілька влучань у нас було саме в наш корпус на роботі. Ким ви працюєте? Молодша медсестра. А я ось бачу, йде молода людина. Майстер. Майстер, він просто йде у бронежилеті. О, якісь вибухи. Діти, ходіть сюди. Чесно кажучи, я навіть, знаєте, сьогодні придумав формулювання «тривожне повітря». Ти йдеш вулицею і не знаєш, ось ти проживеш наступну секунду чи прилетить сюди. Ось як зараз жити? Дуже погано жити в Херсоні. З того берега виїжджають і розстрілюють просто місто. А захисту у нас немає. Ні від дронів, ні від снарядів, ні від піонів, ні від гіацинтів, ні від смерчів. Нічого немає. Ось це тільки укриття. Але я не знаю, наскільки воно врятує. Але принаймні від артобстрілу врятує. Зараз підемо подивимось на укриття. Ось бачите, це звичайний під'їзд, ось перший поверх, а ось можна спускатися в укриття. І тут видно, що зроблений ремонт. Штукатурка, гіпсокартон. Можна спати тут. Ліжка є. Слухайте. Проходьте. О, оце так укриття. Такі тут відкидні, можна і спати. Можна так. Бачите, там сплять, тут сплять. Отут ось залишаються. Розкладачки бачу. Розкладачки – це про всяк випадок. Раптом малюки зовсім будуть. І ось тут вже сплять 3. І 2 собаки. Що, не виходить? Да. Аня, ти спробуй. А ну-ка, Аню, давай ти. З першого разу. Опа, молодець. Раковина, унітаз, ремонт, штукатурка. Глобально ви зробили. Я уявляю стан цих старих підвалів радянських. Ви не уявляєте. Ось дивіться, що було. Ось звичайний підвал. Звідси вивезли 35 тонн сміття. Ось це все. От майже таке ж саме було з того боку. Труби, павутиння, таке все дуже вологе, старе. А тут євроремонт просто. Ось нас запросили попити чаю тут, в укритті в Херсоні. Печиво будеш? Важко повірити, що коли на горі, на вулиці таке пекло, і гримить цілий день, і у вас тут у цьому підземеллі своя якась атмосфера, свій мікроклімат. Я, наприклад, тут після шумного робочого дня можу просто емоційно відпочити. Ти не один в своїй квартирі в коридорі стоїш.
а поряд принаймні багато людей. І ти знаєш, що одне одному ми завжди допоможемо. Народ став дуже дружним. Ми і так до цього були дружні, але зараз майже як одна сім'я. Завжди шукали дітей, де можна, щоб діти наші спілкувалися між собою. Тому ми знайшли тут друзів нових. Юне покоління, що розкажете? Тут безпечніше, тут є багато ігор. Тут є мої друзі, з якими можна завжди пограти. От, наприклад, я, Аня. Тут нічого не чудно і можна спокійно провести час. Тут все условия, вот тут сок, можно попить, поесть, поиграть в теннис, повеселиться. И, конечно же, отдохнуть, поспать. Мы спим вот на этих двух кроватях, и рядом со мной вот там спит Костя. Тут это чуть-чуть плачь. Сейчас самое часто начали пускать крабы и пион. Когда это происходило, мы всегда. Тебе сколько лет? Мне 9. 9 лет. То есть, Исполнилось 19 января. ты уже разбираешься в кабах, в пионах, ты разбираешься в видах вооружения. Ну, летают еще беспилотники. Вот скажите мне, вот дети, которые рассуждают о таких вещах, взрывы, прилеты, отличают виды артиллерии. И вот, в принципе, вся среда детская сегодня — это как жить между прилетами, по сути. Да, наши бабушки, прабабушки перенесли Вторую мировую войну, но мы никогда в жизни не могли подумать о том, что это будет с нами и это будет с нашими детьми. То есть жалко, что у них украли вот этот кусочек. Жалко, что они... Кусочек детства украли. Да, украли кусочек детства. Украли достойное образование, которое они могли бы получать, именно сидя в школе со своими друзьями. Вот за что нашим детям и внукам такое пришлось пережить? Они знают, что такое оккупация, они знают, что такое враг, как потерять свободу. Они это все прожили. И когда вот это 11 ноября 2022 года нас освободили, то самое больше это радовались дети. Они бегали на площади Свободы и кричали: вот это будущее патриоты, настоящие. Ты патриотка? Да. Я смотрю сейчас на твои серьги, и у тебя герб украинский. Да. Это сама выбирала? Да. Я очень люблю Украину за то, что это моя родина. Я тут родилась, я тут живу, и я никогда ее не предам. Я ось, до речі, дуже добре пам'ятаю цей момент. Ми приїхали до Херсона. Такої радості, такої концентрації щастя я не бачив ніде на деокупованих територіях. Хоча ми серед перших заїжджали. І коли звільнили Бучу, Ірпінь, Гостомель. І на Чернігівщину, і на Харківщину. Але тут у Херсоні якось усе було особливо. Всі купалися в щасті і радості. Це неможливо передати. Це коли тебе в кайдани запхали і на все життя. Тобі здається, що немає просвіту. Ти вірив. Так, але ти стільки, це 9 місяців, це дуже тяжко. Тому що в будь-який момент ти знаєш, ти стоїш в банку з карткою, вони можуть підійти і застрелити тебе, і нічого не буде. Але ось цей момент, коли тебе звільняють, і ти знаєш, що ти захищений. Ось, наші прийшли, вони тебе захистять. Кстати, про оккупацию хочется спросить у вас. Что в памяти осталось? Ну, что осталось в памяти, то, что меня бабушка держит на руках, Марина, и говорит: Ань, война началась. У меня второй так сердце. Я даже не знала, что такое может произойти совсем. Для кожного Херсон – це щось. Визволення та 11 число – це певні емоції. Для вас визволення Херсона – що це? Я плакала. Просто нам важко довелося. У мене дочку забирала на підвал, тому що ми ховали наших хлопців. Не плач. Коли звільнили, розумієте, батьківщину не убирають. Ще коли у нас там в домі жили військові російські, я з дітьми йшла якось. А він стоїть, перезаряджає Макара і направляє на нас. Я кажу: ти що, ідіот? Кажу. Що ви за люди? Кажу. У вас взагалі щось людське є? Він подивився на мене, каже: я б тебе пристрелив зараз. Ось так, розумієте? Як? Що це за нація? А от коли було страшніше? Під час окупації чи зараз? Під час окупації. І дуже багато постраждали. Людей забирали. І забирали прямо з зупинок. Тому це ми ще потерпимо.
Ми знаємо, що ми захищені нашими, але ми все ж таки чекаємо. Ми чекаємо наступу. І я думаю, все ж таки нам дадуть і ППО, і зброю. Дадуть, і ми підемо. Хочеться, щоб якнайшвидше я прийшов сюди ж, у цей підвал, як до музею, вже у мирний Херсон. Ну, ви знаєте, я вірю все ж таки в те, що ви вдруге прийшли, і це буде звільнення. І ми з вами посмажемо все ж таки шашлики. Велике спасибі. Це були всього лише кілька днів із життя Херсона. Бомбашить дуже сильно. Із таких страшних днів склався вже цілий рік. Коли усвідомлюєш це, стає дуже болісно за простих херсонців, в яких війна вкрала нормальне життя. І водночас переповнює гордість за тих, кому в такі важкі часи стає сил прибирати, навчати, лікувати та працювати. Хотелось бы, чтобы немножко произошло понимание, чтобы вся Украина понимала, что это не только Херсон завоевали, это не только Харьков, Донецк под обстрелами. Я вам скажу другое, честно. Когда с Донецком и Луганском было, мы тоже этого не понимали. Мы сейчас только понимаем. Да, мы видели по телевизору, того убили, того это, там обстрелы. Но когда произошло с нами, мы наконец-то это поняли. Мы поняли, что это все-таки наша земля, и мы не хотим, чтобы нас кто-то завоевывал. Но это надо всю страну консолидировать. Это на всю страну напали. Мы такие же украинцы, ребята. И очень страшно быть в оккупации, я вам скажу. Очень страшно. Совсем никакой не братский народ. Сьогоднішній Херсон залишає дуже болісні відчуття, тому що з одного боку ти йдеш вільним містом і всі жахи окупації в минулому. При тому ти розумієш, що кожну секунду на тебе в будь-якому місці чекає небезпека. Люди бояться виходити на вулицю, бояться знаходитись в квартирі, в магазині, на базарі, бо в будь-якому місці тебе може просто вбити. Тому, пригадуючи свято на центральній площі Херсону річної давнини, буде справедливим пам'ятати про те, як важко тут сьогодні жити кожному мешканцю. Що лівобережна Херсонщина досі окупована. І там, на лівому березі, дуже багато українців, які теж мріють про день звільнення. День звільнення лівобережної Херсонщини. Ми просто маємо про це пам'ятати. І кожен всім, чим може, має допомагати. Особлива подія вже наступної п'ятниці. Вперше за 13 років. Світ на виворіт – Україна. Оце прикольна движуха. Ще кілька років тому ніхто просто не вірив, що це взагалі можливо. Ось дивіться, що коїться. Вперше за 13 років історії програми замість віддалених куточків планети у фокусі наша рідна Україна. Мишу, на самом деле комаров. Я люблю комаров. Героям слава! О, мені так дали по носу, що капець просто. Події, що змінюють історію. Люди, які борються за життя, та віра, яку не зламати. Окупація пережили. Зараз затопили хати, відбудуємо. І це просто вражає. Це вражає інколи до сліз просто, ледве втримуєшся. Україна та українці, якими неможливо не пишатися. Справжня гордість, справжня краса. Не пропустіть